вітер степовий, трава вся похилилась, впав боючий стрілець, дівчина зажурилась. Пав бою січовий стрілець, дівчина зажурилась. Є, будемо так казати, фотографії. То ми віддихали на світязі, то в Загорові біля пам'ятки. Оце таке. Це був 42-й рік. Коли Рада, будемо так казати, Степана Бандери прийняла рішення, що треба взяти зброю хлопці, які в свій час пішли в поліцію німецьку для того, щоб володіти зброєю, то була раніше задумана така програма. І коли провід УНУПА, значить, став підозрюватися німецькою, значить, службою, тоді дали приказ, щоб вони всі пішли, взяли зброю і пішли з служби в ліс. Організувалися в нас на Волині, це було село Вовчак Туріського району. Там був такий невеличкий хутір, там було 33 всього господарства. Воно було посеред лісу. В нашій сім'ї, в нашій хаті, значить, виховувалися і навчалися розвідники і зв'язкові, яким участь другий раз приходилось брати мені. Словесно переносити завдання і передавати другим. Так був посильний, я називався як малий. Значить, оці всі села, що тут були, вони штабом мали телефонні зв'язки. Якщо десь була якась провокація, чи організовувалася розвідка, доносила, що організовується напад, значить, туди зосереджувалися всі сили для того, щоб протистояти тим угрупуванням. Був один із грузинів, який був танкістом. І вони з трактора зробили танка, поставили туди гармату, і під час купичівських боїв він виїхав, якось підтримувати свою піхоту повстанців. Ми боролися за ідею за самостійну Україну. Тому що ми знали, що ворог дуже сильний. Але я хочу сказати, що ота ідея, оте натхнення, воно передається, передавалося, будемо так, від покоління в покоління. Що якщо зараз кажуть, що воювали проти радянської армії, ні, УПА воювало проти НКВДістів. Повстанська армія, вона воювала, то була армія без держави, можна так сказати, як колись Де Голль сказав. Але, каже, коли б я мав таке військо, як УПА, то, каже, на моїй землі німецького чобота не було. Але, будемо так казати, воювали, тому що той був окупант і той був окупант. І проти червоних партизан захищались, воювали. І воювали проти німців. Бандера був публіцист. Це був, як кажуть, знамено українського повстанського війська, який правильно давав висновки організаторські, такі військові справи і політичні, будемо так казати, в тому числі. Йому довіряли, будемо так казати, молодь і все суспільство в той час. Ну, бачите, було як, тому що були нерівні сили. Коли підійшов фронт, поступила вказівка перейти з'єднанням, вони пішли до чехословацьких границь. Дехто перейшов через Польщу, тому що сюди було небезпечно. Більшість переходили на Чехословакію, через Карпати. І деякі з'єднання осталися такі невеличкі, які діяли ще в 55-56 роках. Скривалися в схронах. Диктували листовки, розносили, щоб не вступали в колгосп. Ще залишилася одна – це імперія, яка це існує зараз, це є Росія. Вона підміла назву, а імперські ці, як кажуть, владні структури,
вони залишилися і будуть діяти ще до кінця своїх, як кажуть, днів. Але прийде час, що воно мусить згинути, тому що правда переможе мудрі слова, що хто пішов з мечом, від меча й загине. Час показав, що треба робити, і що треба за кого відстоювати, і як свої права захистити, для того, щоб ми мали свою державу, свою національну і духовну єдність. Я вам хочу сказати, дивлячись, я такий висновок роблю, дивлячись на те, як зробили в Києві під час наших беззбройні, наші хлопці, побідили таку велику бандитську силу. І вони побідили. І та ідея, вона процвітає по сьогоднішній день. Дивіться, наша молодь, яка патріотична стала. Вони пішли, як кажуть, є такі, що були в боях, поранені. Ота наша ідея, ота духовна, наша патріотичність у УНУПА, вона передалася на молодь по сьогоднішній день наш. А це дуже важливо. Ота патріотична, як кажуть, така свідомість, це є наша перемога. І ми переможемо.